Чи є вже розуміння, коли закінчиться війна? Які знакові події очікують Україну цього року? Саме з цими питаннями звертаємося до астрологині. Гостя наступна наша, це Тетяна Осадча. Дуже раді вас бачити у нашій студії. Пані Тетяно, ви у нас вперше, і хотілося б справді спитати, як ви взагалі зараз розглядаєте ту ситуацію, яка є в світі, яка пов'язана з Україною, адже усі події та більшість європейських країн, всі зараз зосереджені на Україні. Отож, з точки зору астрології, що говорять зірки? Говорять зірки, що 23-й рік буде набагато легший, ніж 22-й рік. Дві такі коварні планети, Уран і Сатурн, вони просто опоясали всю нашу Україну і були просто над нею як купол. Зараз, у 23-му році, ці дві планети великі, вони такі великі і дуже повільно йдуть, вони все ж таки відходять. І 23-й рік, є надія і є показники, транзити у картах, що все ж таки буде не кінець війни, так, все ж не кінець, да, але оці вага, вона на сторону України переходить. Тобто трошки легше нам буде, так? А в якому це розумінні легше? Тобто це легше стосується агресії, чи це стосується там економічного такого врядування? Чого саме? Легше стане... Справа в тому, що всі карти планетарні і карти країн – це справа астрологів мундальних. Це мундальна астрологія. Взагалі дуже багато людей не займається цією астрологією. Тобто багато астрологів – це просто особиста астрологія, і ти займаєшся з людиною. А мундальна астрологія – це астрологія країн. І взагалі самих спеціалістів по цій темі дуже мало. В основному це чоловіки, між іншим, бо вони більш глобально цю астрологію розуміють. Тому, але ми всі підглядаємо, ми всі дзвонимо друг другу і карти там считаємо. Але хочеться сказати, що все ж таки це не моя позиція, а позиція трьох астрологів, яким я довіряю. Це мундальні астрологи. Тому я схильна думати, що це все ж таки 23-й рік – це рік, коли ми видихнемо. Безумовно, будуть воєнні дії, безумовно, Марс так налаштований, що і будуть спроби, і атаки, і воєнні дії, і... Войовничий Марс, і він завжди войовничий. Таким був, і да. Тут, якщо особливо, є його сила, особливо, то... Особливо, от зараз лютий і березень, до лютого Марс, він був таким ретроградним і трошки дав слабінку. А ось март і квітень і травень, до 17 травня дуже такі активні дії і дуже напруга велика. А вони переломні будуть для України? Вони будуть переломні для України. І вони будуть кращими. Так, це вже говорить про те, що ми на вірному шляху і це все добре, так? Да. Тобто ми повинні розуміти, що без таких дій, мабуть, неможливо було би звільнити нашу землю, тому справді розуміємо, що так, мабуть, вони повинні бути. Ну так, це якісь глобальні процеси, які приходять незалежно від нас. Мене дуже часто питають, чому ти не бачила війни в моїй астральній карті, чому ти в моїй натальній карті. Я завжди відповідаю так, що астрологія планети, країн, вона якби більш глобальна, вона вища, ніж наші особисті натальні карти. Тому це, знаєте, оця мундальна астрологія, вона як тайфун, як віхер, вона накладається на наші маленькі карти, і ми тут як такі мурав'ї, тобто ми маленькі. А ми і так маленькі, так, в порівнянні з Всесвітом, і ми повинні розуміти, що ті глобальні процеси, вони є, але кожній людині потрібно жити.
бачити і розуміти, де саме вона знаходиться і що вона може зробити для того чи іншого, так, для тієї чи іншої справи. І от коли ви розглядаєте, наприклад, індивідуальний гороскоп, коли ви дивитесь, що там в людини, то ось на що потрібно звертати в першу чергу увагу? Що ви бачите там? І якщо, наприклад, війна навкруги, то чи може бути у людини відносний спокій і відносне благополуччя? В кожній карті я бачу майбутнє. В кожній карті я дуже люблю соляри. Це гороскоп на слідуючий рік. І я дуже люблю майбутнє. Я люблю, коли людина планує і бачиш свої мінуси і плюси, і свою ситуацію на весь рік. Коли вона надихається тим, де їй бути обережною, а де їй подарунки чекати. Тобто я налаштовую людину на життя, на майбутнє, на плани, на те, що глобальні процеси – це глобальні процеси, але ми тут повинні жити. Пані Тетяно, так важко жити, коли дуже багато горя, коли дуже напружена ситуація, коли ми так багато втрачаємо. Особливо це стосується втрати життів, і особливо тоді, коли це рідні люди. І справді тоді вже не думаєш про себе зовсім і забуваєш про те, що могло би бути. І що вже казати про ті плани. Багато людей зупинилися, багато людей не хочуть навіть думати про якісь там найближчі ще півроку чи рік, так, і чекають, поки все закінчиться. Але кажуть, що насправді для людини це дуже погано, бо жити і рухатись треба, незважаючи ні на що. І йти вперед. І як би там не було, але робити багато чого, багато справ. От коли ви бачите, ось ви кажете, майбутнє любите ви і любите зазирати туди, подивитися, що ж там, то чи є з вашого погляду ось такі зупинки, призупинки, на які ви би теж звертали увагу? І ось, що би ви радили в такому випадку, а що ні? Я б радила, якщо дуже погано, планувати просто сьогоднішній день і шукати радощі, і знати свій комфорт. В чому твій комфорт? Може, тобі просто треба по вулиці пройтися, може, просто треба музику послухати, або сходити до подруги, може, просто зачіску зробити, або в ванні полежати. Якийсь просто навіть тілесний комфорт. І якщо дуже погано. І коли ти трошки плечики розправляєш, то і трошки в тебе світло в очах з'являється, то треба бігти до людей, які тебе надихають. Які тебе дають тобі енергію і жагу до життя. Немає другого якогось там способу. Справді, інший спосіб, то вже, мабуть, або вже зовсім поганий буде, так? Ми не будемо розглядати його, ми будемо розглядати лише кращі варіанти, які можуть нас врятувати. Це так, на коротенький період. А взагалі, я завжди називаю тих людей, які планують свій рік і свої 5 років, 10 років. Такі прості питання. Яка ти будеш через 5 років? Яка ти будеш через 10 років? Хто буде тебе з тобою в оточенні в твоєму, яка ти будеш тілом, духом, розумом, своєю свідомістю. Прості питання. Це люди духу. Це такі особливі люди, які бачать горизонт, які дивляться на багато років вперед, і у них одне бажання – змінити свій простір. Ну, це насправді дуже добре, що є такі сильні люди, які, їх незважаючи ні на що, вони все ж вміють мріяти, знають свої цілі і впевнено йдуть. Навіть лідери, вони ж бувають різні. Лідери духу, лідери простору, лідери ідей. Тобі ж, любий лідер, люба людина духу, яка тобі горизонт роздвигає, ось бігти до них і бути чимось їм цікавим. Пані Тетяно, справді багато чула я, ось особливо від тих людей, які пережили суттєві втрати, що нічого не допомагає, зовсім нічого. Тобто це треба пережити і витримати той період і просто його залишити в спокої. Ось, на ваш погляд, ви все ж працюєте з людьми дуже багато і розумієте, як це. Чи завжди це спрацює? Буває, нема сил. Треба шукати помічників, психологів, психотерапевтів, астрологів,
просто може тебе з цього витягти якась цікава робота або зміна простору, переїхати в друге місто, змінити роботу, познайомитися з новими людьми. Ну, це час, він не може просто час лікує, кажуть, час лікує. Ну, час він не вилікує, коли ти закрилась від цього світу. І ну, зрозуміло, що треба горе пережити, потрібен час. І я така ж, як всі люди, коли горе, треба його пережити і трошки побути наодинці, виплакати. Але все одно життя – це нові емоції, це нові люди, це нова ідея. Це, от кажуть же, що саме під час війни потрібно робити ті речі, які ти ніколи не робила. Наприклад? Ну, наприклад, хтось захотів наголо підстригтись, давно мріяв. Хтось татуювання хотів зробити, хтось захотів приїхати за кордон. Люди хотіли, але не було в них такого. Справді, такі неочікувані сталися події. Або приїхати в друге місто, або в кінці кінців одружитися. Зараз, бачите, люди одружуються. Одружуються, бо розуміють, да, що завтра може і не бути. Да. Освіту нову можна повчитися. Ну, чіплятися за все. Але там, де люди, головне люди. Люди, які тебе надихають і дають тобі віру, цю енергію, і дають тобі стержень твій, щоб ти була, розпрямила плечі, і щоб самооцінка твоя підвищилась, щоб ти почувала себе ну, людиною більш свідомою, більш щасливою. Але яка кінечна мета цього всього? Це радісні емоції, це бути щасливим. Ну, нема другої мети. Пані Тетяно, насправді, от ті ваші такі надихаючі слова, вони вже лікують. І тут, якщо ми про це подумаємо і справді зрозуміємо, що життя нам вдалося для чогось, так? Нам треба його прожити щасливо. І справді, нам потрібно працювати над цим, а не зупинятися і не залишати його просто так. А з приводу України, все ж хотілося ще повернутися, тому що така глобальна тема, глобальна ситуація, яка є у нас тут, то це справді так, яка, мабуть, яка може перевернути історію дуже серйозно. Пані Тетяно, що буде чекати Україну ще, окрім тієї страшної війни, ось, і ви кажете, 23-й трошки стане ліпшим для нас. Що ще, на що нам очікувати, чого чекати? 24-й рік, я спираюся на три гороскопи, які мені прислали мої колеги. Так. 24-й рік, все ж таки, це закінчення війни. І вона буде, мирні договори будуть, якісь підписані, але вони будуть з якимись, як вони кажуть, такими рисочками, на умовах якихось. У Росії якісь умови, в Україні якісь умови. Звичайно, що дуже складна ж ситуація і з Кримом, і з усіми другими територіями. Але 24-й рік повинен бути закінчення війни. І потім, включно 26-27 рік, це все ж таки відбудовування України. І мені дуже хотілося б, щоб ми дуже швидко і дуже, знаєте, як квантовий скачок зробили в нашій країні, вплоть до ракет, які полетять в космос. Але вони кажуть, що не буде такого квантового ривку, але відбудовування і стабілізація буде. Це дуже важливо. Україна все ж таки тілець, і ми, звичайно, полюбляємо землю, і працювати полюбляємо. І нас скільки гнобили, а ми все ж таки не Вистояли, витримали, да, і продовжуємо і робимо, і працюємо. Але мені хотілося б, щоб для України більше було матеріального такого підґрунтя. Вони кажуть, що буде, але стабільність більше. Потихеньку, да. Але мені здається, що ми повинні більше здивувати світ
і більш стати такими, ну, зірочками, зірочкою на планеті, щоб всі хотіли сюди інвестувати, щоб... їхати, вкладати гроші, щоб ми були дуже таким містом на землі, куди всі хотіли б їхати, вкладати, і приїжджати, і... Ну, це було б дуже добре. Пані Тетяно, ну і наостанок, ще хочеться почути таке від вас рекомендації. Що би ви порадили робити цього року людям? Ну, це стосується усіх. Угу. Я так розумію, що ви теж пропрацьовували ось такі частково, так? Частково цю карту дивилися. Угу. Отож, що нам зараз важливо робити, а на чому краще не зосереджувати свою увагу? Зараз важливо всім свою свідомість піднімати. Зараз важливо працювати над своїм миросприйняттям, над тим, щоб не мислити, знаєте, так на 5%, а щоб дивитися на всі 360, щоб ми були людьми такими невузьколобими. Це ж дуже ясно показала війна. Ми всі чекали якогось апокаліпсису, а воно так сталося, що апокаліпсис, він не звідкись до нас приїхав, а він просто в головах. Це дуже видно по Росії, по всій цій масі людей, яка у своєму більшості своїй кількісності, я не знаю, відсотків 90 точно благословила цю спецоперацію. Це дуже дивно. Це, мені здається, що це саме таке велике для нас рана, така, яка кровоточить, бо це незрозуміло, як можна от Україну отак просто робити своєю колонією, і всі раді, і всі просто чекають, поки Україна стане їх територією. Тобто зрозуміло, що це колоніальна така війна, тобто Росія хоче зробити з нас колонію. І це вже відкритим текстом всі говорять, і всі кажуть, вони вже не стидаються навіть цього. Тому це, я вважаю, що це війна, або ми раби, або ми будемо вільними людьми. Тому робити всім, міняти свою свідомість. І багато читати, багато слухати розумних людей. Ну, саме розумних людей. Їх просто шукати. Це дуже така проблема, запит на розумних людей, бо інформації багато, а вона вся дуже або нечесна, або просто така, як маркетинг, знаєте, для, ну, лайки, продати, для лайків, так, для бонусів. Да. Ну, це такий час. Тому от, буквально дивитися і сканувати світ, і шукати от ці ізюмінки. І навіть коли ти не знаєш людину, але ти її можеш слухати по Ютубу, ти включаєш і слухаєш час, цілий просто такі перли світу, знань і душі, і доброти, добрих і розумних людей шукати. Ось так. Тетяна Сяча сьогодні була в нашій студії, астрологиня. Справді, ми вже змінилися, українці, і були такою сильною нацією, а зараз ми стали ще сильнішими, і тому все робимо для того, це щоб правда. Бути непереможними ніколи. Ніколи. Зустрінемося за декілька хвилин. Дякую.